Парк Шевченка та парк Глоби – дві найстаріші зони відпочинку та розваг Дніпра, розташовані у середмісті. Ще якихось 10 років тому вони користувалися шаленою популярністю серед жителів та гостей міста. А в якому стані центральні парки Дніпра зараз? Ми вирішили порівняти їх за чотирма критеріями – зручність розташування, доступність харчування, наявність громадських вбиралень та різноманітність розваг. Готові до експерименту? Тоді починаємо! Парк Глоби розташований вздовж центрального проспекту Дніпра, неподалік залізничного вокзалу. Повз цю зелену зону проїжджає безліч автобусів, перший трамвай та тролейбуси. А ось до парку Шевченка ближче жителям житломасивів Тополя, Сокіл та Перемога. Сюди можна потрапити й пішки з набережної. Олександр обрав для прогулянок парк Глоби, бо мешкає неподалік. Каже, хотів би, аби парк засяяв новими фарбами, як, наприклад, вулиця Короленка. Не вистачає в ньому ремонту. Немає в нього красоти. Вже все валиться, все кругом стоїть старе. Воно напоминає більше парк Чкалова, а не парк Глоби. При Глоби, я думаю, було гаразд краще. Щодо вбиралень, то в обох парках ми знайшли лише по одному туалету. Коштують вони 5 гривень та повинні працювати з 10 до 22. Куча людей гуляє, туалетів нет. Несколько стояло, їх убрали. Є в этом во дворце, і там далеко, но во дворце не завжди пускають, а там він не завжди відкрит. Поїсти в обох парках можна або в кафе на території, або придбати фастфуд у кіосках. Ціни суттєво не відрізняються – 18-20 гривень за американо та 50 за великий хот-дог. У закладах вибір смаколиків ширший, можна замовити навіть восьминога. Проте й ціни вищі. Кількість харчових точок більша в парку Глоби, деякі ще закриті. Як і місцеві кафе, відкриваються вони в сезон. Та й у Шевченка незабаром буде розширення асортименту. Планується, ми поставимо тут павільйончик, будуть десертики, напітки, ну, кофе, чай, там додаємо багато, батончики, всякі сладості. За розвагами краще все ж таки вирушати до Глоби. Тут і батут, і мотузкове містечко, каруселі та інші атракціони, які вже поступово відкриваються. Катерина, наприклад, ходить з дитиною до парку не за розвагами, а насолодитися природою. Из-за того, что мы находимся больше территориально тут, то мы ходим сюда. А вообще Шевченка, конечно, получше в этом плане. И по чистоте, и по состоянию лавочек, ну, в принципе, так, общее ее как, настроение, скажем так. В парку Шевченка на сьогодні є лише прокат дитячих машинок та мотузкове містечко. А дорослі цілорічно збираються пограти в шахи просто неба. Люди приходять сюди грати, а тут криші нема, сніг падає, так на столах. Попри деякі недоліки, парк Шевченка приваблює відвідувачів свіжим повітрям, кількістю дерев та неймовірним краєвидом з оглядового майданчика. А ось парк Глоби обирають частіше через його центральне розташування та різноманіття розваг.